Маючи в запасі такі натуральні бульйонні кубики, ви завжди зможете зварити смачний супчик або додати в кашу і зробити її в рази смачніше. Готується все дуже просто і чітких пропорцій тут немає. Всі овочі треба нарізати на шматочки. У мене це морква, солодкий перець та цибуля. Ще знадобиться курятина, я взяла філе і теж нарізала його на шматочки. В сковорідку додаю трохи олії, складаю всі інгредієнти, підсолюю і тушкую під кришкою до повної готовності м'яса та овочів. Тушковане м'ясо з овочами треба перекласти в зручну мисочку і перебити занурювальним блендером до однорідності. А далі беру силіконову форму у вигляді кубиків. Порційно розкладаю в неї суміш, даю повністю охолонути і відправляю у морозильну камеру. Заморожені кубики перекладаю в пакети з зіп-застібкою і зберігаю у морозильній камері. І як я вже і казала на початку відео, використовую такі заготовки для приготування супів, каш та бульйонів.